Ні черг, ні ажіотажу у департаменті соціальної політики Ужгорода спокійно. Хоча ще кілька місяців назад тут яблуко ніде впасти було. Зараз десяток відвідувачів. Я по догляду за дитиною. Я раз у півроку проходжу, приношу свої документи, передивляються і призначаю допомогу відповідно до мого питання. Я чекаю видачі довідки одної там по догляду. Переформляю справку переселенця. Які документи принесли? Довідку переселенця, паспорт і витяг до паспорту. Все. Призначення пільг і субсидій на житлово-комунальні послуги відтепер – прерогатива Пенсійного фонду України. Повноваження передали від органів соцзахисту ще 1 грудня 2022 року. Проте пільговики та субсидіанти, а їх в Ужгороді відповідно майже 4,3 тисячі, таких змін не відчують, адже їм звертатися повторно не потрібно. Лише тим, хто ще не оформляв. До слова, можна і в соцзахист, адже прийом документів фахівці тут ведуть і передають засобами електронного зв'язку у Пенсійний фонд. На сьогодні нове це компенсація за по догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня. Значить, уряд збільшив виплату. До 1 січня було 2270, а з 1 січня виплата збільшується і буде становити в розмірі 6700. Але станом на 1 січня всі виплати по даному напряму зупинені. І відповідно отримувачам треба буде звернутися до нас ще раз. Але обмежилась категорія. З 1 січня право на цю компенсацію муніципальна няня мають тільки сім'ї, в яких є дітки з інвалідністю. Ось зразок нової форми заяви для надання послуг «Муніципальна няня». Аби уникнути напруги, низку соціальних виплат буде автоматично продовжено у новому році. Була прийнята постанова урядом, що з 1 січня всі державні виплати мають бути зупинені, і з 1 січня буде їх перепризначення, але за зверненням громадян. Далі, згідно, уряд розглянув ще раз це питання, вирішив, що зараз у цей важкий час людям звертатися буде незручно. Тому усі види виплат, які люди отримують, це різні соціальні допомоги, з 1 січня будуть автоматично перепризначені, окрім допомоги малозабезпеченим сім'ям та одиноким матерям. З 1 січня 2023 року отримувачам цих двох видів допомог, а їх приблизно по 400 осіб у обласному центрі, для продовження виплат треба звернутися до органів соцзахисту і підтвердити право на отримання допомоги. Решта все залишилося без змін, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб. З понад 27 тисяч переселенців, які перебувають на обліку, отримують допомогу 10 тисяч осіб.